то... І ще дуже коротке питання до пана Мороза. Як покарають полумійця? У цій полумійці не є директор. Це по-перше. Щодо художнього керівника, то я думаю, що суд зважить ці докази, які ми йому подали, і визнає незаконним укладений контракт, тобто він не буде художнім керівником. Зразу додам, що тривала перевірка фінансової інспекції діяльності театру за останні 2-3 роки, в тому числі період, коли очолював ці колоніці, виявлені певні порушення, зокрема, не знаю, це конфіденційно, але, наприклад, театр уклав угоду з громадською організацією, засновником якої був Коломійцев, який перерахував понад 100 тисяч гривень, які по факту використовувались на оплату квартири для Коломійцева і якихось інших незрозумілих видатків, тому що інспекція не могла одержати підставових документів цієї громадської організації. Тобто, зі своєї сторони знаю, що фінансова інспекція буде вживати, там, передала матеріали для прокуратури чи для МВС, відділу економічних розслідувань, тобто це по лінії правоохоронної структури, ну, це вже питання до них буде. Не володіємо повноваженням, але очевидно, що театр так само буде в судовому порядку намагатись в цієї громадської організації відшкодувати незаконно одержані ними